Богу і все життя наше Христу Богові віддаємо. І Богові подякувати. Подякувати за 60 років нашого апостольського екзархату, а відтак нашої української католицької єпархії Пресвятої Родини тут, у Великій Британії. Подякувати означає стати здатними ще більше дістати. Подякувати означає ісповідувати великі діла Божі, які Господь Бог вчинив, але і далі продовжує чинити серед нами. Подякувати означає відкрити своє серце і вухо на те, що сьогодні нам Господь Бог хоче сказати, те серце вкласти, до чого нас закликати і куди нас повести. Вийшов сіяч сіяти. І думаю, всі ми з маленького знаємо цю притчу про сіяча. Вона має особливий характер, тому що сам Ісус пояснює свої власні слова. Сам Ісус пояснює нам значення тої притчі, яку розказав своїм учням. Але в тих трьох словах вийшов сіяч сіяти, іначе весь зміст цієї притчі і цього слова. Ми в цій притчі про сіяча бачимо найперше образ Господа Бога. Бо той Бог, в якого ми віримо, в якого ми ісповідуємо, Він є той, що приходить. Він не закривається сам у собі, у своєму вічному небесному щасті. Він виходить до людини. Тому ми чуємо про те, що сіяч вийшов. Тим сіячем в першу чергу є сам Господь Ісус Христос. Він сам про себе сказав до апостолів: «Я прийшов для того, щоби проповідувати». Він є тим Словом Божим з великої букви, Словом Отця, скерованим до людини. Але що цікаво, те Слово
з великої букви стає словами з букви маленької. Те слово стає насінням. Нам може дивно здаватися, але начебто той сам сіяч стає тим насінням, яке лягає у землю, щоб дати воскресіння і життя вічне. Господь Бог приходить до мене і до вас, щоб говорити нашою мовою. Він хоче бути зрозумілий нам. Він начебто применшує себе. Як каже апостол Павло у посланні до Филип'ян, він применшив себе самого, прийнявши вигляд слуги. Те Боже Слово стає таким, яким ми є здатні його прийняти. Тому що воно хоче в нас прорости. В нашому житті, в нашому серці, в наших думках, в наших діях, в наших вчинках. Сіяч сіє своє слово в людину для того, щоб людина стала видимим знаком його присутності. Більше того, щоб людина помножила це слово і роздала його іншим. Принесла плід у тому слові. Очевидно, що той сіяч зустрічає різне сприйняття свого слова. Хтось приймає його легковажно, і тоді диявол приходить його і краде, як те зерно, яке впало при дорозі. Бо дуже часто ми маємо свої дороги, які не хочемо в жодний спосіб співставити з дорогами Божими. Відкидаємо Боже Слово на маргінеси нашого життя, і тоді будьте певні, його хтось вкраде. Часто ми є подібні до тої землі, яка радо приймає Боже Слово, але його не намагається вкорінювати. Наше серце дуже часто є кам'яним. Тоді наше життя стає кам'янистим ґрунтом, де для Бога місця немає. Ми дуже радо часом сприймаємо щось, що нам в тій хвилині є так конче потрібно. Коли нам зле, ми все про Бога згадуємо. А коли нам хоча хвильку стане легше і добре, кам'янистий ґрунт починає викидати із свого життя Боже Слово, і воно не дає плоду. Дуже часто ми з вами є подібні теж і до тернини, тому що так багато різних слів сіється сьогодні у наші серця. Так багато пустомовства сьогодні є у світі. Ми живемо у світі, який постійно щось говорить, кричить, пише, пересилає імейлами, смсами, інтернетами. І ми часом не можемо навіть зрозуміти, де серед усіх тих слів є слово життя. А більше того, дуже часто ми сприймаємо цілком не Боже Слово як основу свого власного життя, свого життєвого вибору і своєї поведінки. Але ми сьогодні дякуємо Господу Богу за те, що наш український народ став доброю іллею, на якій впало Боже Слово і принесло плід. Цим видним знаком плоду Божого Слова є ви, дорогі христі, брати і сестри, які так наповнили сьогодні цю катедру. Я сподіваюся, що кожної неділі так і наповнені всі храми нашої церкви в Англії, тому що наші люди повинні пам'ятати, що Бога і Його Слово треба ставити на перше місце у своєму житті. Каже Христос, дбайте наперед про Царство Небесне і Його справедливість, а решта усе вам додасться. Якщо так не є, як ми приходимо лише, як нам потрібно, або тільки на велике свято, ну то подивимося на себе, яким ґрунтом тоді ми є. Щоби хтось часами у нас цього Божого Слова не вкрав.
Зробімо все для того, щоб ми були доброю рілею, щоб сьогодні у нашому серці те Боже Слово проросло і дало плід сторицею. Тоді те свято, свято 60-ліття сіяння Божого Слова тут буде справжнім і принесе плід. Ви в Христі століттями Україна називалася житницею Європи. Не тільки тому, що у нас була добра і родюча земля. Не тільки тому, що стільки зерна приходило до Західної Європи з наших українських земель. А сьогодні та житниця Європи засіває Європою ще іншим зерном. За дивних обставин, болю, терпіння, сліз України, можливо, навіть долі сьогодні в країнах Західної Європи Господь Бог бачить кожного з вас як насінину, яка має засіяти цю європейську, західноєвропейську землю, у якої вже хтось вкрав Боже Слово, засіяти її Словом Христового Євангелія. Кожен з вас є покликаний свідчити свою християнську віру там, де він є, на вашій праці, навіть стоячи перед британськими властями, які питаються про ваш паспорт і візу. Кругом ви повинні свідчити, що в першу чергу ви є християнин. Бо саме сьогодні Христос, Господь Бог, хоче, щоб ми були тим зерном, яким засіє Він ці країни у тій великій справі нової євангелізації. Прийшов сіяч сіяти. Ми сьогодні хочемо в подячній молитві подякувати Господу Богу за ті десятиліття існування нашої громади тут, у Великій Британії. Згадати тих наших людей, які завдяки своїй праці, любові до Бога і великій солідарності лишили нам знаки, пам'ятники своєї віри у Господа Бога. Хочемо подякувати Господу Богу за те, що не тільки добрих сіячів посилав на українське поле, але що нас, на наш народ, зміг у тому Божому Слові принести плід сторицею. Подивіться на цей катедральний собор. Наступного року ми будемо святкувати 50 років, відколи українська громада тут в Англії по копійках збирала кошти на Божий храм і його купила. Так ведеться чомусь в історії, що нам ніхто нічого ніколи не дає. Ми на все мусимо запрацювати самі. Цей собор Пресвятої Родини є видимим знаком, що Боже Слово дало плід у нашому народі. Любов до Бога збудувала цей собор в Англії, тут у Лондоні. Любов до Бога і солідарність наша гуртувала наші громади довкола церкви. Тому ми маємо за що у сьогоднішній день Господу Богу подякувати. Дозвольте мені сьогодні скласти особливу подяку в імені усієї нашої церкви в Україні і на поселеннях Святішому Отцеві Францискові Папі Римському. Бо саме з ініціативи апостольської столиці був створений цей апостольський екзархат. Тоді патріарх Йосиф, глава нашої церкви, не міг ще вставлятися за своїх людей. І це була ініціатива папи, щоб ми мали цей екзархат і цю єпархію. Сьогодні очолює літургію особливий представник Святішого Отця між нами, архієпископ Кирил Василь, секретар конгрегації
для східних церков. Сьогодні між нами є присутні єпископи з різних східних католицьких церков. Ми бачимо, що сьогодні наша радість виходить поза межі тільки української церкви. Ця літургія вінчає річний з'їзд східних католицьких єпископів Європи. Тут у нас є присутні владики з різних країн. Владики, які бачать вас і бачать плід Божого Слова у нашій церкві і у нашому народі. Якраз центральним змістом, центральною темою наших нарад було, як нам сьогодні сіяти Боже Слово у Європі. Бо каже апостол Павло, горе мені, якщо я не проповідую Євангеліє. Ми якраз між собою ділилися досвідом сіяння Божого Слова і відчуттям, що первинним і найпершим завданням єпископа є саме проповідувати, сіяти Боже Слово, втілювати його в життя сучасної Європи. Я хочу сьогодні подякувати усім сіячам Божого Слова у нашій церкві у Великій Британії. Ми сьогодні будемо згадувати усіх владик, священників, які від початку заснування наших громад, ще задовго, поки повстав апостольський екзархат, сіяли тут Боже Слово. Нехай Господь Бог відкриє їм двері свого небесного царства. І нехай вони за свій апостольський труд отримають небесну нагороду. Але теж особливо хочу подякувати і тим владикам, які є живими між нами. Сердечне спасибі владиці Павлові Хомницькому, який приїхав з Стемфорду із Сполучених Штатів, який свого часу сіяв Боже Слово у цьому екзархаті, його будував. Дякуємо, владику, за всі роки вашої апостольської, євангельської праці тут, на цій землі. А сьогодні хочемо теж привітати нашого співбрата у єпископстві і подякувати за служіння дорогому владиці Глібові Лончині. Тому владиці, який найперше дозволив, щоб Боже Слово проросло у його серці. Бачачи, як він спілкується з різними людьми в Англії, можна сказати, що це є людина Божа. Людина Божа, яка любить Бога і любить своїх людей. Знаєте, я так дивився, як він ніколи не змучується вас благословляти. Все має на ваш час. Ми деколи можемо сказати, владико, поділіться секретом з іншими єпископами. Бо це так потрібно, щоб люди відчули, що Бог до них прийшов. Бог промовляє саме до них. І саме у їхнє життя хоче вкласти слова життя вічного. Ми сьогодні молимося за нашу Україну. За Україну, яка спливає кров'ю. За Україну, яка сьогодні молиться і питається, Боже, чому? Але ми відчуваємо, що Господь Бог до нас приходить. Він є серед нас. В Україні сьогодні є час великої сівби. Бо, можливо, навіть через ті труднощі війни Господь Бог робить чутливим людське серце на слово життя вічного. Чогось, чого колись, можливо, і не дуже було. Сьогодні Україна переживає період великого навернення. І та церква буде мати успіх, яка сіє. Моліться за наших єпископів, священників України, щоб вони щедро засівали українську ріллю Божим Словом. А наш народ, я переконаний, дасть йому достойне місце у своєму житті. А Боже Слово проросте серед нас життям вічним. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава Тобі!
Слава Ісусу Христу! Слава Богу! Я хочу дуже щиро подякувати всім, що тут присутні на сьогоднішній літургії з нагоди 60-річчя нашого апостольського екзархату, який став єпархією Пресвятої Родини для українців у Великій Британії. Хочу подякувати Преосвященному архієпископові Кирилові, блаженніше дякую, що ви приїхали до нас, щоби звеличити це наше свято. Велика подяка владиці Павлові, моєму попереднику, тут на цьому престолі, який спеціально з Америки приїхав, щоб з нами це свято поділити і відсвяткувати. Велика подяка всім нашим єпископам, митрополитам, архієпископам, єпископам, які приїхали з України і з інших країн Європи, щоб разом ми не лише молилися і роздумували над важливою справою передання Божого Слова, але також і поділили і це свято з нами. Я думаю, що кожен із захопленням слухав ваш спів. І ми вам дякуємо за вашу жертовність. Ми зі щирого серця вас вітаємо і дуже щиро дякуємо за цей чудовий спів, яким ви прикрасили наше богослуження. Хай Бог благословить вас усіх. І всіх присутніх. Це ж тут дуже багато говориться про єпископів, про священників, але ви є головний тут, бо ви є Божий народ, і це є ваше свято. І хочу вас усіх привітати з цим святом і побажати, щоб Божа благодать завжди спливала на наш народ і на кожний народ світу. І щоб ви завжди ділилися Божим Словом з усіма, кого ви зустрічаєте в житті. Бо це є найбільше багатство, яке ми маємо. Це є наша віра. Це те зерно Божого Слова, яке посіяне в нашому серці. І Господь хоче, щоб це зерно дало стократний плід. Так що вітаю вас з цим ювілеєм. І нехай Господь буде завжди з вами, з вашими сім'ями, там, де ви працюєте, там, де ви відпочиваєте, всюди, де ви є, нехай Господь, нехай Бог миру буде завжди з вами. Слава Ісусу Христу! Слава! Господи, Господи, я вас проблагодати, що ви полюбите дані пісно і вовіки єпархію 60 років, чи блаженство, дорогі отці, єпіскопи, браття і сестри, щиро дякую вам за цю можливість сьогодні з вами тут служити разом з Божественною літургією, цю молитву, яка відбулася в рамках зустрічі всіх єпіскопів східньої східних різних церков з цілої Європи.